Вибухи на Кіровоградщині. У Світловодську є влучання в об'єкти інфраструктури. Це підтвердив начальник Кіровоградської ОВА Андрій Райкович. Влучили по цілі шахедами. На місці прильоту виникла пожежа. Її локалізували рятувальники. Минулося без загиблих і травмованих. На території області Рада оборони планує запровадити режим тиші для об'єктів господарювання під час повітряних тривог. Таке рішення ухвалене з метою забезпечення ефективності захисту повітряного простору та критичної інфраструктури області. Воно узгоджено з військовими, а також сприятиме виявленню та знищенню ворожих безпілотників. Ця вимога стосується суб'єктів господарювання усіх форм власності, а також фізичних осіб, які розташовані і працюють в області, діяльність яких пов'язана з виробничим шумом.